Усім привіт! Сьогоднішнє наше відео про поповнення відеоігрову колекцію. І почну я, як зазвичай, з PlayStation 3. І першою нашою грою буде гра Red Dead Redemption. Вже більшість людей знає про гру Red Dead Redemption 2 за її гіперреалістичність, за те, що на дорозі будуть видні сліди як людей, так і коней, тварини будуть природньо поводитись, будуть достатньо реалістичні перестрілки, предмети будуть реалістично рухатись. Але Red Dead Redemption 2 це, по суті, приквел до ось цієї першої гри. Red Dead Redemption це, по суті, та ж сама гра, той же самий сеттінг. Події розвиваються вже після другої частини, і у ній буде дилема для нашого головного персонажа. Я не хочу розкривати всіх подробиць сюжету. Важко не наспойлерити, тому дуже не буду розповідати про це. Це все одно вестерн, як і попередня наступна гра Red Dead Redemption 2. 1900-ті роки. Америка 1900-ті роки. Це у нас достатньо рідкісна версія гри, оскільки зазвичай вона з зовсім іншим кавером, обкладинкою. А от таку з револьвером не так просто дістати. Тому якщо вам повезло дістати таку, старайтеся триматися за неї. Вона у мене в повному комплекті. Отже, Red Dead Redemption. Рекомендую. І друга наша гра буде Michael Jackson Experience. Як ви розумієте, це більше гра жар. По Майклу Джексону, як би це не звучало, є не одна гра, і вона тягнеться ще з Sega Mega Drive. Навіть там була гра про Майкла Джексона. Але ця гра в стилі Just Dance. Як ви можете бачити оцю позначку, для того, щоб грати в неї, нам потрібна камера і Move Controller. І тоді, якщо вам буде видно, треба буде танцювати на камеру. В принципі, як Just Dance. І наша третя гра – це Ultimate Triple Pack. Ось такий набір з 3 ігор: Just Cause 2, Sleeping Dogs і Tomb Raider. Достатньо знакових ігор, які дуже багато отримали нагород. Кожна за своє. Just Cause 2 – це, по суті, продовження сюжету першої гри, але навіть самі розробники розглядали Just Cause 2 як перша гра, але з апгрейдом. Вони на першій тестували, як це буде взагалі виглядати, і вони дуже багато чого самі заявляли, що вони не додали і хотіли би додати в другій частині. Основна фішка гри – це крюк-кішка, яка може допомогти зближатися з предметами чим швидше, наприклад, до стіни якоїсь прикріпитись, так і могла зв'язати якісь предмети, що гравці дуже абузили і чого тільки не виробляли. Гра також фанова, це шутер від третьої особи, якщо не помиляюсь. Далі у нас Sleeping Dogs. Це гра про поліцейського детектива з Сан-Франциско, який повернувся в Гонконг. Його завданням буде влитись в тріаду. Це щось типу мафії. І спробувати їх всіх ув'язнити. І для цього він максимально буде намагатись з ними здружитись і максимально поводитись як злодій, як кримінальний авторитет. Для цього намагатиметься максимально влитись в їхню компанію, влитись в їхню довіру. Також він володіє майстерно бойовими мистецтвами, тому там будуть бої, погоні. Це відкритий світ, open world.
І третя наша гра з цього паку це Tomb Raider. Гра Tomb Raider, звичайно ж, не перша, але вона є, по суті, перезапуском. Це гра, яка відновила інтерес до Tomb Raider, до цієї франшизи. Це екшн-гра. Нам треба розгадувати загадки, нам треба подорожувати по різних країнах. Сюжет відбуватиметься після того, як наш корабель потрапив в катастрофу, і ми потрапили на безлюдний острів, як здавалось на перший погляд. Отже, пригоди, розв'язування головоломок і все, що взагалі притаманне для Лари Крофт, головної героїні. Гра буде, звичайно ж, нагадувати також і Індіану Джонс, тому що, по суті, це як альтернатива Індіані Джонс. Ось, так що ось такий прекрасний трипл пек з дуже іменитих ігор. І далі ми перейдемо до PlayStation 5, і першою нашою грою буде Suicide Squad Deluxe Edition. Це гра про загін самогубців, про яких виходив також фільм. Це загін з антигероїв, таких як Харлі Квін, Дедшот, Бумеранг. Це загін з антигероїв, які зазвичай там в тюрмі або десь відбувають, за яких вже майже забули, вони нікому не потрібні, і їх посилають на різноманітні місії, які приречені на провал. Але якщо я не помиляюсь, якщо ви вдало виконаєте місію, то вас можуть помилувати і швидше відпустити. Тому у вас вибір або піти на місію і загинути, скоріше всього, або спробувати вижити і вийти з в'язниці раніше за рахунок такого вчинку, що ви зробили щось хороше. Гра по коміксах DC, очевидно. У мене вже є звичайна гра Justice League, але це Deluxe Edition. Він має також певні невеличкі DLC. Він має свої певні плюшки, плюс тут абсолютно інший кавер, абсолютно інша обкладинка, вона повністю чорна. Ну і гра, в принципі, непогана, але чомусь вона насправді більш як провалилась, як кажуть останнім часом. Не знаю в чому проблема, я грав, мені більш-менш сподобалось, цікаві механіки там зроблені. Ось. І ще одна гра на PlayStation 5 це Payday 3. Це третя гра франшизи. По суті, сюжет продовжується з другої частини. Наші головні герої розійшлися після місій, але їм забракло грошей і вони вирішили повернутися до своїх старих справ. Повертаються також як і попередні герої, так і додається один новий. Не можу згадати, як його звати, але у нас, якщо не помиляюсь, 9 героїв тепер буде в новому складі. Вони взялися за старе: екшен, третя особа, шутер, грабування, банк. На жаль, чомусь немає офлайнового режиму. Але все одно достатньо непогана гра. Останні наші дві гри будуть на Nintendo Switch. Перша наша гра – це Sonic Mania Plus. Отже, це достатньо самобутня гра. В ній зустрічаються мапи з оригінальних частин. Також і має свої власні оригінальні карти. Тут присутні нові старі персонажі, які не часто зустрічалися як в серії, так і взагалі в іграх. Вона виконана, в принципі, в стилістиці старих Соніків, можна сказати, навіть достатньо піксельно.
має 5 ігрових героїв. Але так як це Sonic Mania Plus, то там також додані ще DLC-шки різні. Насправді дуже багато чого там додано. Це і не розповім. Ну і остання наша гра — це гра на Nintendo Switch Зоряні війни Star Wars The Skywalker Saga. Це не одна гра, по суті, а це гра, в якій всі частини, всі 9 частин. Ви можете перемикатися з одного епізоду на другий без проблем. В кожній є свої місії, загалом в районі 45 місій. Достатньо велика гра. Я пробував її навіть на стрімі грати. Трошки проходив, якщо вам цікаво геймплей. Можете глянути стрім. Дуже багато всього. Це відкритий світ, на відміну від попередніх частин, де вас вели по тунелях. Тут відкритий світ, робите що завгодно. Ви перемикаєтесь як хочете. Плюс є додаткові івенти, які самі собою виникають. Типу, ви можете там прилетіти на Набу, Татуїн, і раптом на вас почне атакувати імперський крейсер. Ось такого типу можуть бути несподівані івенти. Ну і звичайно, так як це всі епізоди, то ви практично можете по всіх епізодах пройтися по всіх персонажах. Там надзвичайно велика кількість місій, контенту, персонажів. Ціла сага, як воно і написано. Ось така була наша остання гра. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Не забувайте мене підтримати фоловом на Твічі, підпискою на Ютубі, ставте лайки. Якщо вам буде цікаво слідкувати за контентом, також підписуйтесь в Discord канал. Ну і зустрінемось в наступному відео. Усім па-па!